Знайомтеся, Ешлі Олет. Трохи більше, аніж рік тому, ця дівчина із щирою посмішкою залишила рідні Сполучені Штати та приїхала до України волонтерити. Я просто вибрала стати волонтером Корпус Міру, а вони сказали мені, що я можу в Україні, і я сказала: «Добре, ура!» Я не знала нічого про Україну, читала про борщ, можливо. Дуже рада, що зараз я знаю, і я можу розказати до сім'ї вдома і до друзів вдома про Україну, про їжу, про людей. Це дуже круто. Ешлі розповідає, за цей час вже встигла знайти друзів, звикнути до нашої їжі та опанувати українську. Тепер вчить ще й російську, бо саме її часто чує у відповідь. На базарі, наприклад, якщо я говорю українською, вони розуміють мене, але я не розумію їм. В таксі теж саме. Ешлі, як ніхто інший, знає, як воно вчити іноземну. Тож запрошує усіх, хто хоче удосконалити свою розмовну англійську, на безкоштовний English Speaking Club до обласної наукової бібліотеки. Обіцяє, буде цікаво та інтерактивно. Рівень знань та вік теж значення не мають. Головне – це щиро хотіти вчитись та не боятись помилок. Треба практикувати завжди. Якщо є помилки, це нормально. Перше заняття відбудеться вже цієї п'ятниці, 18 серпня, в обласній науковій бібліотеці о 17:00. Тема – «Як будувати своє майбутнє».